На час бомбового нальоту було 47 пацієнтів. От. А зараз залишилося. Ми перевели на денний стаціонар. От. Зараз в терапевтичному відділенні 3 пацієнта. Це киснево залежні, які не можуть без кисню. У нас на лівому крилі збережено світло, енергія, у нас електроенергія є. От, і вони на кисневих концентраторах. І 3 пацієнта – це після лапароскопічної холециститомії, після лапаротомії і після ножового ранення. 3 чоловіка в хірургії. Ми з ними справляємося, там світло і тепло збережено.